всім привіт! Слухайте, заїжджали додому ще раз. Вже було трохи більше часу. Треба було все передивитись, чи нема ніяких замінувань. Вибачте, я не знаю, як вам це сказати. Коротше, ці москальські російські солдати, вони порушили всі можливі конвенції. Як же це вам сказати? Коротше, вони вкрали всі мої труси. Я не знаю, передайте тим русським генералам, курва, ну хто ж так робить, а? Я їду просто, я зараз трохи заспокоююсь. Коротше, дружина, в тебе теж трусів нема. Це ж безлюдяність на 1000%. Ну хіба так можна з людьми? Вкрали все моє взуття, вкрали всі мої труси. Слухайте, в мене не було гламурних трусів, не було таких гламурних, як у реперів. Але і те все вкрали. Коротше, це тотальний капець. Не знаю тепер, що робити. Ой, вибачте, не можу. Ой, не можу. Отже, кляті москалі, а? Що в тій армії відбувається, я не знаю. Це ж така криза чи що. Дайте своїм солдатам хоч щось. На що воно таке треба? В мене тепер психологічна травма. Бо якийсь Іван буде десь так своєї Марії йти в моїх кросовках і в моїх трусах. Ай, вибачте, це вже істерика просто. Це просто тупість. Це, коротше, я не знаю. Все. Це буде Україна. Ось так, такому результату ми точно переможемо вже. Але люди, ті, хто лишають свої домашні,